Вітаю вас, шановні. Творча людина творча в усьому. І це не просто слова. Прикладом цьому є виставка картин людини, яка в місті більш відома як журналіст, кореспондент, поетеса, яка сьогодні презентувала свою творчість глядачам і поціновувачам її таланту. Це Людмила Новошевська. Сьогодні відбулася її перша персональна виставка картин. Я малюю, тому що я малюю, таке кредо художниці Міли Новаш. Не кожен знає, що під цим ім'ям пише свої роботи талановита журналістка Людмила Новошевська. 9 грудня у вільному просторі «Фасоль» відбулась перша персональна виставка живопису художниці-початківця. Ми знаємо її як поетесу, як автора очень достаточно талантливих стихотворений, на які вже багато написали і пісні. Вот, воспользовавшись молодой поэтессой, которая не предъявляет права авторские свои. А потом в 2010 году в городском музее делала свою выставку Резниченко. Выставка карандашом была. Было много людей, такая нашумевшая, интересная выставка. Работа черно-белая, карандашом. Вот. И насколько была вдохновлена Людмила вот этими работами, она начала рисовать карандашом. Ну, мы всегда говорим, такая же заезженная фраза, но она правильная, что творческий человек, он во всем творческий. Театральный, корреспондент, журналист, и кто вот на Фейсбуке, фейсбучат все видели, да, ее там раз что-то мелькнуло, два что-то мелькнуло. Очень так достаточно интересные вещи появились. Потом стали пейзажи, а потом стал раскрываться художественный талант. И в свой день рождения, если я не ошибаюсь, в июне, да? В августе, ну летом, получила подарок от своей семьи набор художника. Вы знаете, я разговаривала с нашим профессиональным художником Ярославом Милосердным, и он восхищался, говорит, Елена Григорьевна, посмотрите, человек, в общем-то, аматор по сути, как развивается творчество, как она пошла ввысь. Буквально прошел год с нашего интервью, и уже сегодня первая персональная выставка. Но я думаю, что это только благодаря поддержке семьи. І, звичайно, перш за все, художниця дякує своїм рідним за підтримку. Говорить, що навчилася так розподіляти час, щоб вистачало і на сім'ю, і на творчість. Я намагаюся якось, ну вже доросла дівчинка, якось так час свій розподілити. І, в принципі, малюю я переважно уночі, коли мені ніхто не заважає і коли я не маю там щось робити. Тобто я намагаюся там в день встигнути все зробити, що мені потрібно. І тоді вже, коли у мене вільний час, увечері сідаю і можу там до 3 годин ночі, до 4 ранку, ну, коли як. От, наприклад, зиму я написала так, десь години за 3, ну, може 4, я точно не пам'ятаю, ну, от за один раз. А є такі картини, які я малювала там місяць або там на 2, це розтягувалося. Ну, не те, що розтягувалося, просто я чекала якогось часу для того, щоб її допрацювати. Бо інколи малюєш і ну от щось не те. І для того, щоб до неї підійти знову, ну потрібно натхнення саме до цієї картини. Тому я не можу сказати конкретно так. Опишіть робоче місце ваше, Люся. Робоче місце. Ой, господи, робоче місце. Ну, я мрію про майстерню, звичайно, там, щоб і місце було, і все. Це, ну, кімната, у нас двокімнатна квартира, в одній кімнаті діточки мої, вже дорослі, 2 хлопця, а в іншій от чоловік спить, а я малюю. Там, біля віконця в мене стоїть мольберт. Ну, і там у мене вже все, звичайно, у фарбах. Пахне у нас, як це українською, розтворітель, розчинниками, фарбами. Ну, да, така творча атмосфера. Картини маслом відлунюють натуралістичними пейзажами в поєднанні з імпресіонізмом.
Людмила говорить, що не хоче нав'язувати глядачам, поціновувачам мистецтва свої погляди на картини. Краще, щоб кожен роздивився і побачив в роботі щось по-своєму особистісне. Ну, в принципі, класика мені подобається, але останнім часом зацікавив імпресіонізм. А почалося з чого? З того, що я подивилася майстер-класи з інтуїтивного живопису. Це коли ти сідаєш за полотно і не знаєш, що в тебе взагалі вийде наприкінці. Тобто це малюється от саме настрій, саме в цей час. Якісь емоції. Ну, тобто це не натура, я не змальовую там ні фотографії, там нічого. А от, ну, є деякі такі картини, які просто, ну, як то кажуть, з голови. Навіть ті образи, які фантазує художниця, сповнені глибиною почуттів. Відвідувачі персональної виставки Людмили Новошевської із захопленням розглядали 20 картин, представлених глядачам. Хтось оцінює пейзажі, які вдало передає художниця на холсті, а комусь до вподоби індуїстські мотиви. З усіх картин є одна картина, яка з першого погляду попала в глаза, це картина, яка йде з морським пейзажем. Тобто, ця картина мені... Не знаю, что в ней такого, но это картина, которая... Да, она с первого раза в глаза попала. Вот это самая из этой выставки мне такая любимая картина. А вы сами не художник, нет? Нет, я не художник, но, в принципе, картины люблю. Люблю тоже так вот посмотреть. Больше всего нравится картина вот эта вот морская. Вот все картины очень Сёрф, там глубокие. Где, да? Пена? Третья вот эта сверху. Вот. Ну, вообще, я ж Людмилу знаю с самого детства. Она уже в детском саду успела отличиться. На занятиях по рисованию ее работы занимали еще и какие-то определенные первые места. И когда Людмила свои работы продемонстрировала на Фейсбуке, я ей так и написала: «Люся, я не удивлена, хотя она, ну, личность многогранная, талантлива во многом, но то, что вот она... решилась открыть вот эту выставку. Ну, для меня, в принципе, это не удивительно, хотя это очень приятно, очень впечатляет, и все картины, каждая по-своему, очень глубокая и очень многогранная. Вот очень нравится вот это пейзаж, природа, лилии. Да, да. Вот. Пионы очень восхищают. Ну, каждая работа по-своему идеальна, но больше всего мне нравится вот эта морская. Вот, а как очень... вам автопортрет? Автопортрет, я же говорю, каждая картина по-своему красивая. Но мне даже кажется, Людмила в жизни, она намного красивее, чем она себя изобразила на автопортрете. Но вообще, для меня лично я очень горжусь, что я лично знакома с Людмилой и очень рада, что она пригласила меня на эту выставку. Я очень горжусь ею и, ну, желаю ей только в дальнейшем побольше творческого вдохновения и, ну, создавать вот такие выставки. Мы обязательно будем приходить и поддерживать ее. А какая наибольше вразила? 15-та, «15-й дождь». А чим, скажи? Ну, ж, не тим, що в мене така ж сама ситуація була в житті, як на картині. Коли я на пару днів приїхав раніше, щоб зустріти дуже дорогу мені людину, і без зонтику біжав до неї. На зустріч, точніше, до неї. Як чудово, коли бачиш себе в цій картині, справді? Так, справді. Ну, мені от подобалася дуже, яка мост, і от ці лілії на воді. От, я ставок сама... називається. Так, я тільки зайшла, одразу на неї як-то одразу. Ну, а взагалі, там, в общем, звісно, все дуже цікаве, все таке, знаєш, ну, необычне, не таке, як во всіх художниках. От мені більше подобається от такий... Такое описание картин, чем там, ну, художники там, ну, море пишут, ну, природа, все, здесь немножко. Ваші поціновувачі, які давали нам інтерв'ю, говорять, що бачать себе і свої життєві ситуації в ваших картинах, а це багато варте. Ви бачите свою життєву ситуацію, крім, звичайно, вашого автопортрету, у ваших картинах? Щось таке відбувалося, що ви малювали саме зі свого життя? Мабуть, ні, це просто емоції, скоріше так. Ну, сприйняття світу, краси. В майбутньому маєте намір продовжувати свою творчість художню і виходити на більш високий рівень професіоналізму? Ну, навчатися, мабуть, я вже не в тому віці, щоб, ну, хоча... Вчитися ніколи не поздно.
Ну, не пізно. Ну, така я і навчаюся. Ну, я дивлюся, слава Богу, у нас такий час, що в інтернеті можна знайти все. І я знайшла для себе цікавих художників, які дуже класно, це зрозуміло, доступною мовою. Ну, це розповідають, що це зрозуміло новачкам, тим, хто не закінчував там художні школи, інститути. Ну і потім, а чого гаяти час? Можна чого вчитися? Треба сідати і малювати, якщо хочеться. І, звичайно, сильне бажання здатне перерости в професіоналізм, який вже помічають художники. Для того, щоб створювати красоту, треба, щоб чоловік був дуже хороший. Потому что с отрицательной душой человек такую красоту не создаст. Это однозначно. Ну а то, что человек творческий и активный, я таких людей уважаю. За активность, за творчество. За то, что действительно люди стараются жить, а не просто существовать на этой земле. И некоторые вещи здесь есть очень хорошие, уже тянут на профессионализм. Спасибо. Ну и что в дальнейшем? Я желаю, чтобы в дальнейшем мы были на выставке более объемного характера, чтобы как можно больше было картин. И я думаю, что с таким упорством у человека все получится в жизни. Спасибо. Людмилу можно назвать живописцем, правда же? Вот картины живые, и плюс то, что она вот эту вот школу академическую, которую вдалбывают в университетах, она в принципе ее не знает. И поэтому картины получаются живые такие, как на мой взгляд. Да? Ярослав Николаевич, наш молодой художник, который уже тоже у него не одна выставка по всей Украине. У него тоже есть выставки в музее. Доброго дня. Спасибо. Милосердный Ярослав Николаевич. По-перше, знаєте, якщо людині щось не виходить, то Люсі, певно, нема за це когось винувачувати. Людина без школи, але з яким великим рвінням почати працювати, не залишає сумніву ні у якого, в професіонала не буде ніякого сумніву з приводу роботи Люсі. Але також нема сумніву від тої щирості, які вони відлунюють від себе. Тому що кожна робота – це жага людини, по-перше, до мистецтва. А мистецтво і краса цієї чарівної жінки врятує світ, і ми будемо сподіватися, що вона цих нас потішить своєю творчістю, що ми побачимо її здобутки. І в черговий раз зустрінемось у цій прекрасній залі з гарними нашими жовтоводцями. І дуже приємно, що в Жовтих Водах є такі приємні події, так, мистецтво, яке всіх нас сьогодні об'єднало і дає знову змогу нам поспілкуватися. Тому я бажаю творчих успіхів. Залишайтеся з нами в нашому цеху. Приймаєте? Тому думаю, що ця тісна співпраця, вона буде тривати в нас. І, будь ласка, насолоджуємося гарною творчістю. Незабаром відбудеться друга персональна виставка картин Міли Новаш, яку обов'язково презентують жовтоводцям. Тож слідкуйте за новинами від телекомпанії «Жовті води».